Вирізає ангела з білого паперу 15-річна Дінара Юзепчук. Я знаю голодняка Остима. Йому було 19 років, він загинув 20 лютого 2014 року. Він помер від пострілу снайпера. Це був громадянський активіст Євромайдану. Анна Гуркавчук вдруге бере участь у тихій акції «Ангели пам'яті». Ті події, розповідає дівчина, пам'ятає і досі. Слідкували за новинами, було дуже страшно. По телевізору показували, як це все відбувалося, і ми переживали. Так за серце брало, що наші от студенти і їх так безжалісно б'ють. Враження вже переповнює, тому що, звісно, хочеться зробити добру справу і цим надихнути всіх. Своїм прикладом нехай всі приєднуються. Це справді потрібно робити, щоб не забувати про це і вшановувати, адже вони стояли саме за те, щоб ми зараз могли нормально вчитися. Зробити цих ангеликів, згадати про цей день, про всіх, хто пішов за нашу незалежність. Я бачу їх героями, бачу їх захисниками. Ми прийшли сьогодні вшанувати пам'ять. В 14-му році, я тоді ще була маленькою, але я бачила реакції батьків, друзів на ті події, які відбувалися на Майдані. Я нічого не розуміла, але справді було дуже страшно. Ми згадуємо ці жахливі сторінки в історії нашої країни. Діти на одному подиху слухають, ми також переглядаємо і відео. Другий рік поспіль акцію «Ангели пам'яті» проводять на території Центру культури. Її ініціаторка Оксана Глушко розповіла, що долучитися до процесу може кожен. Достатньо, каже, вирізати паперового ангела і прийти вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні. Вони це сприймають так, з болем, з розумінням того, що вони роблять. Вкладають дійсно всю душу в цього ангелика. І здається, звичайний папірець. Що ж в цьому такого надзвичайного? Але я тішуся з того, справді, що така акція була започаткована, і ми її підхопили. Акція триватиме від сьогодні до 20 лютого. Оксана Кот, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.